А тепер розпитаємо про усі найважливіші теми поточного тижня представника уряду Тимофія Милованова, міністра розвитку, економіки, торгівлі та сільського господарства України. Пане міністре, вітаю вас, дякую, що прийшли. Дякую. Ну що, як вам усі скандали цього тижня, у тому числі із заявою про відставку голови уряду? Як ви вважаєте, чи не ускладнять вони роботу відомства? Ну, відволікають від роботи, можна так сказати. Відволікають наскільки сильно? Ну так. Відсотків 20 займає. А рейтингових втрат ви не боїтеся в уряді після таких скандалів? Не знаю. Ну, мені-то що боятися. У нас проста робота. Знаєте, земля, труд та капітал робити, щоб ці ринки працювали. Добре, давайте тоді про вашу роботу більш докладно. Так. Давайте почнемо з теми сюжету, який ми з вами разом дивилися. Зарплати чиновників. От ваша думка, якими вони мають бути в Україні? Дивіться, не може бути чиновник чи будь-хто загодно багатим, коли вся країна бідна. Тому це велика несправедливість, коли люди заробляють багато, порівняно з тим, десятки разів більше. Це неправильно. Але одночасно, якщо ми хочемо, щоб у нас був компетентний уряд чи держслужбовці, це більш навіть важливо для держслужбовців, ми їм маємо платити ринкові зарплати, високі зарплати. Знаєте чому? Тому що, наприклад, ми робимо макропрогноз, макроекономічний прогноз. Одна помилка там невеличка, із-за некомпетентності, приведе до помилок в бюджеті. Помилки в бюджеті – це може бути економічна криза. Це може бути втрачені зарплати для всіх, для всієї країни. І таких людей, які можуть нормально розробити, професійно макроекономічний прогноз, в країні небагато, може 5-10. І звісно, що їх забере до себе великий бізнес, буде платити їм великі гроші. Звичайно. Це зрозуміло. Але інша сторона медалі – це корупція. Ви вірите в те, що... Ну, дуже високі зарплати і чиновникам, і урядовцям, і держслужбовцям. Вони унеможливлять корупцію. Ні, корупцію потрібно боротися іншим. Ми всі знаємо, що з корупцією бореться через прозорість і правоохоронні органи. Коли будуть саджати в тюрми за те, що люди беруть хабарі чи крадуть в державі, туди не буде корупції. Зарплати тут, ну, на мою думку, не мають жодного стосунку. Саме зарплати потрібні для того, щоб можна було взяти професіоналів. А корумпований може бути як професіонал, так і непрофесіонал. Так і найбагатші чиновники, історія сучасної України це підтверджує, на жаль. Про землю ви самі згадали, давайте розкажіть нам, що буде з земельною реформою. Поки що ми бачимо, що питання відкладається, чи неможливо такий варіант, що рішення так і не ухвалять у парламенті? Ні, я впевнений, що ухвалять. Я впевнений, що ухвалять найближчим часом. Звичайно, це політика, і тому, можливо, потрібно буде мати якісь політичні зміни, там, я не знаю, якісь позиції комусь запропонувати, чи щось таке. Тому що це політика, ми в демократії. Торги. Да, ми живемо в демократії, і в демократії ми платимо не грошми, не розстрілами людей, а тим, що ми даємо або економічні політики приймаємо на користь чиюсь, або приймаємо закони, або надаємо посади. Але я думаю, що новий законопроект – це один, по-перше, з 8 законопроєктів, тому що це комплексна реформа. Є ще 7 інших. І там про антирейдерство, і про дерегуляцію, про те, як продавати землю прозоро, а щоб не вкрали. Але в ньому є ці дві головні... бажання, які були у українського народу, це обмеження до 10 тисяч гектарів. Можна спілкуватися і далі про те, яка правильна цифра. Але, здається, це є компроміс, тому що більшість фермерських господарств в Україні мають від 1000 гектарів до 5 тисяч, але до 10 тисяч – це 95% приблизно. Тому це, можливо, правильно, щоб їх не обмежувати ті, хто вже працюють. І друге – це те, що не українці – не можуть через іноземні компанії чи якісь іноземні офшори купувати землю. Тут важливо зазначити, що навіть якщо це є українці, власники, наприклад, кипрської компанії, тобто власник українець, але компанія є іноземна, це теж не можна не так робити. І це добре, тому що українські компанії мають працювати в Україні і платити податки не в Кіпрі, а в Україні. Якщо цей варіант все ж таки пройде голосування і воно буде успішним, який економічний ефект ви вже прорахували, напевно, можна очікувати українській економіці? Так, в перший рік він буде невеликий, 0,23% від ВВП. Чому так мало? Тому що це тільки 3 місяці. Ви торгувати землею будете, так. І дивіться, тут же ж не задача торгувати. Тут головна задача, щоб нам під заставу землі, на власника землі, на фермера, який нарешті став власником, а не орендарем,
він вже серйозний бізнесмен, бо в нього є актив. Під цей актив йому хтось може, банк чи інший партнер, дати довгі дешеві гроші. А він може їх інвестувати в якусь вже переробку чи інфраструктуру. Щоб цей механізм вже... зрозуміли. Наступні роки, який економічний зиск? 1-2% в залежності на рік. На рік? Да. Приріст щорічно. Додаткового зростання. В залежності від того, наскільки правильна реформа буде зроблена. Ви пропонуєте змінити законодавство про працю. Давайте визнаємо, це викликало вже великий шквал невдоволення, критики профспілок в першу чергу. Як ви ставитесь до цієї критики та які ключові речі все ж таки плануєте змінити? Найголовніше, я думаю, що от, якщо в ринку землі в реформі були дійсно такі політичні питання, обмеження іноземців, фінансування, то в законодавстві про працю соціологія показує, що 82% підтримують ту пропозицію, яку ми робимо. Насправді профспілки борються не з законодавством про працю. Вони борються з іншими законопроектами, які є подані, які обмежують чи змінюють, наприклад, їх можливість користуватися власністю державною. В них більше 2000, майже 3000 об'єктів цілісних майнових комплексів в Україні, які належать державі, але вони ними користуються. І там немає прозорості, там є певна корупція. І от боротьба з цим за ресурси, насправді і є те, що... Все ж таки, ви готові прислухатися? Чи є в вашому законопроєкті закладено те поле для маневру, як звичайно. Це було із земельною звичайно. Реформою? Чи готові ви до конструктивних діалогів звичайно. З критиками, як це було так. під час обговорення земельної реформи? Ну, от, наприклад, вчора прийшло, чи позавчора прийшов лист з американських, здається, якоїсь профспілки, про те, що ми порушуємо все, що можна, і не можна звільняти людей, те, що вони називають англійською at will, without severance pay. Що це означає? Що просто звільнити без компенсації. Але це маніпуляція, тому що в законі, в законопроєкті, чорним по білому написано, що компенсація буде чітко прописана, кількамісячна зарплата, інколи навіть 6 місяців. Бізнес, насправді, приватно нас критикують, що ми забагато кажемо про компенсацію. Тому тут є велике непорозуміння і маніпуляція. Людям будуть платити гроші за звільнення, а не просто їх тримати і попереджати ну, за тут два я вам скажу, що, напевно, потрібна ще й роз'яснювальна робота потрібна, дуже але населення. Ми готові на, з профспілками. І ми тихенько з певними профспілками ведемо перемовини, які є конструктивними. Зрозумів. Міністр фінансів Оксана Маркарова анонсувала старт роботи групи з підготовки змін до податкового кодексу. Ну, очевидно, що і ваше міністерство буде приймати участь так у цьому процесі. Що може змінитися у наших податках? Та чи може собі держава істотно знизити податковий тиск на бізнес, як цього вимагає? Має знайти шлях. Бо якщо не буде зниження на бізнес податкового тиску, то в нас не буде розвитку економіки. То ми маємо знайти, як це робити. У нас є 7 позицій саме в Міністерстві економіки. Звичайно, воно буде відрізнятися від позиції Міністерства фінансів, чи там Національного банку, чи прем'єр-міністра. Тому що в кожного своя робота. В Міністерстві фінансів робота не допустити, щоб не був зібраний бюджет. Зарплати потрібно лікарям та вчителям платити. А що хоче Міністерство економіки? Міністерство економіки хоче розвитку економіки. То нам менше навантаження, це краще. Але в нас є... є певні жорсткі вимоги, я би сказав. Перше, це спрощений режим оподаткування, тобто малі податки. В якій формі неважливо, але для малого та мікробізнесу має залишитися. Бо ми маємо стимулювати розвиток бізнесу. Друге, ухиляння від сплати податків за рахунок використання саме цих мікросхем, коли велика компанія притворяється, що вона є маленькою. Набирає працівників за це люди мають йти податків. В тюрму. Угу. В тюрму мають йти. І ми маємо далі сказати, що у нас є, наприклад, IT, чи якісь інші послуги, чи, можливо, навіть промислові, чи інші, де є в нас пільги. Але саме для інноваційних напрямків. Це може бути, знов-таки, промисловість. Але там має бути високотехнологічне підприємство з великою доданою вартості. За це можна, наприклад, давати якісь компенсації у податках на рівень інвестицій. 50% проінвестованих грошей – це вам податкова пільга, наприклад, чи 30%. Так робиться в інших країнах. Поступово важливо знижувати податки на працю. ЄСВ особливо, ПДФО. Чому? Тому що потрібно, щоб люди працювали і заробляли. Зрозуміло. І найважливіше, не найважливіше, а останнє, що активи, наприклад, нерухомість, землю, ми маємо оподатковувати, ніхто не має ховатися з великими активами і не платити податки. Найважливіше – це підвести риску під цими пунктами і сказати, і в результаті українській економіці це дасть?
економічне зростання. Філософія наша, приблизно оподатковуємо тільки активи, не оподатковуємо бізнес-операції. Я думаю, що це може до 1-2% додаткових дати, якщо ми правильно це проведемо, зростання на рік. Ну, дай то Боже, як то говориш. Я теж. Дякую вам за ці відповіді. Тимофій Милованов, міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України, відповідав на мої питання.